Сьогодні у світі відзначають День обізнаності саме про ваших домашніх тварин, про те, що у них так само мають і можуть бути якісь захворювання. І ми маємо знати, як з цим боротися і саме як помічати те, що наші хатні улюбленці захворіли. І допоможе нам в цьому розібратися сьогоднішній наш гість Шупик Олександр, кандидат ветеринарних наук, старший викладач кафедри хірургії та патофізіології Поваженка НОБІП України, головний лікар поліції кінологічного центру Київської області, провідний лікар Київської міської лікарні «Притулок для тварин». І сьогодні ми поговоримо саме про те, як турбуватися про ваших хатніх улюбленців. Доброго дня. Доброго дня. Ми доброго дякуємо, ранку. Що ви. Так, доброго можливо, ранку. У нас вже день, можливо, у вас ранок, але він добрий 100%, тому що і робимо добрі корисні справи і поговоримо про те, що от я ніколи не думала, що хатні улюбленці також можуть хворіти. Зрозуміло, що цей процес існує, проте ти ніколи не замислюєшся про це. І часто інколи люди беруть домашніх улюбленців вже з якимись певними ватами. І от на що звернути в першу чергу потрібну увагу, коли ми беремо котенятку або маленького цуцика, на що треба звернути увагу, що у нього все добре, що він не хворий? Якщо давайте тоді розділимо тварин, якими займаються безпосередньо, якщо ви хочете завести якусь дуже породисту, да, і для цього потрібно дуже серйозно віднестись до цієї процедури відбору. Для цього існує в Україні декілька організацій, які ведуть повністю генетичну лінію. В Україні, на жаль, генетичних аналізів не роблять, але це роблять досить інтенсивно і постійно в єдиній європейський центр, лабораторний центр генетичний в Голландії. В Україні теж постійно генетичну лінію деякі і власники, і державні служби ведуть. Але це, наприклад, не на всі вади тварин це відноситься. Ну, наприклад, є тварини, які вже в своїй генетичній лінії мають схильність до певних вад, наприклад, там пороки серця, якісь генетичні захворювання, які можуть бути закладені вже генетично в цих породах. От. І тварини, яких зараз дуже актуально і популярно забирати з притулків, які є в місті Києві, знаходиться в Бородянці, де дуже велика кількість тварин, яких, на жаль, власники, не розуміючи, яка це відповідальність, просто або викидують на вулицю, або навіть іноді часто залишають на своїх дачних ділянках, а тварини нема за ким доглядати, і потім їх привозять в притулок. То для того, щоб зрозуміти, чи є вади у тварин, чи немає, в принципі, якщо це вже набута вада, вона вроджена, от, то тут з цим нічого не поробиш, і треба розуміти, як за цією твариною доглядати, і чи є до цього якась профілактика або лікування. І є набуті вади, які можуть вразити тканинні організми, це пов'язані з захворюваннями вірусними, які, на жаль, в період росту в юному віці тварини можна, зараз дуже багато інфекційних хвороб, які пов'язані з вірусами, які теж мутують, і як вже відомо було деякими дослідниками деяких країн, що вони ще й переносили збудник коронавірусу. Тому в Данії, на жаль, ціла генетична лінія пород норок, це найбільша в світі була генетична така лінія, їх знищили, тому що було доведено, що тварини ці передають коронавірус. Але були деякі факти, що і собаки, і коти теж можуть передавати цей вірус. От. Тому вже потім, як наслідок вірусних захворювань, можливі різні генетичні вади, починаючи від просто яких-то хронічних захворювань. Тому що вірус все ж таки, коли мутує, він вражає
не тільки код ДНК, але й може на певних етапах розвитку, самого розвитку організму. То й органи можуть піти, і все, що хочеш. А я от, пане Олександре, хотів би уточнити, от ми поговорили про породистих тварин, так, це одна історія, ми трішки пізніше до неї повернемось. Хочеться також от дізнатися, саме от коли ти приїжджаєш в притулок і хочеш взяти там, ну, допустимо, зараз песика. От на що потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, що з ним все окей? Ну, в першу чергу, треба, щоб тварина була захищена вакцинацією від цих вірусних захворювань. Це дають якісь як довідку, да, що дійсно показує? Надається, що ветеринарний паспорт, де зазначено, що тварина щеплена від таких-то захворювань. Так само в котів і так само окремо в собак. А ось ця вакцинація може призвести до якихось ускладнень в поведінці саме тварини? На досвіді, в принципі, бувають одиничні випадки якихось ускладнень після вакцинації, але це дуже-дуже рідко, тому шлях вакцинації – це все ж таки забезпечення здоров'я, в першу чергу, тварині, і в другу чергу самому власнику в майбутньому, тому що дуже багато супутніх захворювань, які можуть передаватися і людині. Тому профілактику обов'язково, в основному дегельмінтизація – це те, що обов'язково потрібно, так як наш регіон Київщини ще з радянських часів був небезпечний, неблагополучний по дірофіляріозу – це інвазійне захворювання, глисна інвазія, яка передається через комара, і потім знаходиться в усіх органах. В основному в серці, в Харкові знайшли недавно у жінки в оці. Ого. Тобто, да, це такий, я не знаю, не слідкував за дослідженнями, чи впливають вони на генетичні якісь вади, але що 100% це впливає на подальше життя тварини, що є якісь вади з серцем, тому що вже інвазована тварина, починаються епілептичні припадки. Тобто є профілактичні препарати, які впливають, які треба обов'язково. Їх, вони, правда, коштують трошки дорожче, ніж інші препарати, але це повинен власник в першу чергу усвідомити, проконсультуватися з фахівцем. Ну, звісно, ви ж за тваринкою треба, як і за людиною, доглядати. От ми почали з вакцинації. Як правильно робити цю вакцинацію? Через які періоди і які саме препарати повинні бути? Вакцинація робиться в юному віці молодої тварини, у кожних тварин це окремо, але в основному у котів собак це з 1,5-2-місячного віку. Так. Можна вже проводити першу вакцинацію. А до якого віку? Робиться 3 вакцинації до року. І потім просто кожен рік одноразово робиться комплексна вакцинація. І обов'язково на території нашої держави обов'язкове щеплення проти сказу, так як наша країна все ж таки неблагополучна до цього дуже такого захворювання, яке постійно реєструється та повністю по всій Україні. Дивіться, це ми зрозуміли, що ми, в принципі, звертаємо увагу на те, щоб тваринка була активна, щоб у неї було це щеплення, і, в принципі, по суті, це все. Ну, там дивимося, щоб шерсть була в такому нормальному стані. А якщо, наприклад, ми вже взяли її додому, і ось там, ну, чи вона вже стає дорослішою, чи протягом якогось часу, на що потрібно звертати увагу, як контролювати? Тому що я знаю тільки про носик, що має бути вологим носик. На що ще слід звертати увагу? Ну, ви правильно зауважили, що в першу чергу це активність тварини і її вигляд. Да? Якщо тваринка здорова, то і гарна блискуча шерсть, якщо вона є. Є різні породи, де без шерсті. Mm-hmm. От, зрозуміло, це і вживання їжі. Всі звикли до того, що якісь постійно вкусняшки треба давати. Я думаю, що як і для людини, а в першу чергу тварині зазначений певний раціон, який повинен бути постійно однаковий, щоб не було
різних розладів, щоб потім можна було зрозуміти, чи це не від харчування. Не від того харчування залежить оці всі зміни в організмі, які можуть статися з твариною. От. Я думаю, що якщо людина дуже довгий час тварину тримає, то вона вже знає її поведінку і що вона вживає. Харчові вподобання. Да, харчові вподобання, так. Хотілося уточнити, пане Олександре, а скажіть, будь ласка, от коли цуцик – це один раціон, наскільки я розумію, коли він підростає, це вже інший. Тобто, як, чи можна взагалі змінювати раціон їжі собаки і як часто це потрібно робити? Вже деякими компаніями в нас в Україні ринок, я думаю, найбільший в світі, що медикаментів, що кормів для тварин. Деякі країни не запускають на свій ринок, наприклад, деякі, ну, це деяких виробників. Ага, так само закритий ринок. В Україні ринок повністю відкритий, тому і цінова політика, і підхід до реалізації повністю різний, і тому складно без фахівця підібрати харчування для тварини, так само і медикаменти або профілактичні засоби для тварин. Тому тут без фахівця або людина, яка вже довгий час працює в цьому напрямку, не розібратись. Дійсно, для молодого віку тварин це потрібні в основному білки, тобто це продукти харчування, які збагачені білком для того, щоб було наростання м'язевої маси. Ну і все по мікро-макроелементам. Ну і зрозуміло ж, коли тваринка підростає, їй треба вже енергія, а не ріст, тому там більше входить жирів та вуглеводів, що може спричинити розлади. Тому перехід від, коли тварина до фізіологічної зрілості, так, у кожного виду тварин і в кожної породи, наприклад, великі породи собак – це до 1,5 року фізіологічна зрілість, коли вона набирає вагу, повністю формується анатомічно скелет, немає ніяких вад розвитку. От. І вже потім, на протязі деякого періоду, наприклад, 1,5-2 місяці, постійно до того корму в процентному співвідношенні спочатку 10, потім 30-60%. Це вже є розроблені схеми, де поступово треба додавати в раціон інший корм. І тільки потім вже переходити на основний. А от тут також є один момент. От я знаю, що і певні господарі годують собаку спеціальним кормом. Тобто так купують завжди. А є, які варять самі. От я знаю, що рис добре собака засвоюється, гречка. Перлова, каша. І ця... Перлова. Перлова і ще, подожди, як вона називається? Вівсяна. О, і от годують такими кашами, додають там трішки м'яса. Як правильно все ж таки? Ну, якщо взяти повністю підійти комплексно до раціону, і цим треба серйозно займатися, так само, як люди-спортсмени цим займаються, да, підібрання собі раціону, то зрозуміло, що всі тварини, які м'ясоїдні, то зрозуміло, що бажано, щоб там більше було білкового раціону, і це повинно бути м'ясо або якісь субпродукти м'ясні. От, або якісь вже готові фарші. Але дійсно можна в раціон додавати і так, щоб і вуглеводи були, і жири, то можна додавати і овочі, і невелику кількість фруктів, і також злаки. Але велика частина, кількість деяких наших менших улюбленців, в них можуть бути алергічні реакції на злакові. Але дивіться, ми кажемо про злакові, якщо, наприклад, про м'ясо. Я знаю, що там у мене хаски вдома у батьків, і от нам казали, що не можу давати курятину їй, тому що, ну, недобре засвоюється, потім можуть бути проблеми це з кісточками саме. І про рибу кажуть, що не бажано. Чому? І, можливо, китам можна, а собакам ні? От кому як?
Дійсно, в деяких пород собак є алергічна реакція на курятину, але я думаю, тут пов'язано не з самою курятиною, а можливо, з якщо це курятина з кістками. Так, так, так. Угу. От, тому просто деякі виробники вже готують готові фарші. От, і там, зрозуміло, повністю субпродукти з кістками, то можливо, якщо це, ну, це дуже малий процент індивідуально, що на курятину може бути якась алергічна реакція, тому що це білок. На всі білкові можуть бути якісь алергічні реакції. То на злакові частіше. Ну, але до 30% в раціон можна додати злакові. М'ясо любих видів тварин, mm-hmm. крім свинини, так як mm-hmm. вона є жирною. От. І рибу, зрозуміло, без кісток. А дивіться, ми кажемо про алергію. У нас у людей це може бути висипання, це може бути якась температура. Як це проявляється у хатніх улюбленців? Ну, в першу чергу, це зуд. Ага. Алергічна реакція. Вони починають чесатися, так? Да, вони починають ага. себе неадекватно вести. Це зараз дуже-дуже популярна да, така ситуація в ветеринарних клініках. Це алергічні реакції. Дійсно, так як і в людей, дуже складно знайти причину самої алергічної реакції, на який вид. Дуже багато алергенів. Так само всі породи собак, особливо декоративних порід, mm-hmm. вони дуже схильні до алергій. І це може бути не тільки алерген на вид харчування, а також і на різні матеріали. Ага. Да, так, а якщо, виходить, собака почала себе нестандартно поводити, тобто, виходить, треба її до ветеринарної клініки і здавати аналізи на алергени? Чи як це відбувається? В основному, в першу чергу, це надання першої допомоги, да, тому що тварина веде себе дуже неадекватно, вона починає там себе гризти, нервово себе почувати і вести, постійно чухмариться. Mm-hmm. От, тому тут, звісно, треба блокувати, так само, як і люди, вони п'ють антигістамінні препарати, які блокують сам алерген, а потім вже розбиратись, які види алергену впливає саме на цю проблему. А що цікаво, ну, якщо я знаю там носик, це ж да, суховати, ти кажеш, одразу звертатися треба до ветеринара, а що можна сказати по хвосту, наприклад, або ось там по вушках у них, коли якщо на весь час стирчать як гвоздики, а потім раз і щось почали пускатися, понікати? Ну, по носовому дзеркалу я не думаю, що можна ставить діагноз, особливо температура, тому що не завжди, коли сухий ніс, температура. Mm-hmm. Тобто все ж таки треба виміряти або електронним, або контактним термометром. Да. Да. Бачиш, да. І у собак велика кількість, іноді навіть просто приклавши руку, це якщо немає ніяких засобів, да, дійсно, коли підвищена дуже температура, там велика кількість судин, і за рахунок цього навіть аж гарячі. А яка у них нормальна температура? Ну, в залежності від породних ага. особливостей, до 37,5-39. Це нормально. Це нормально, mm-hmm. так. Ну, 38,5. Така ж сама? Да, так. І у собак, і у котів? Ну, межі ми окреслили. Да, межі окреслили, так. Mm-hmm. Да. Тому тут треба дивитися на породні особливості тварини, на її активність, іноді 39,5 навіть це нормальна температура, mm-hmm. і вони нормально себе поводять. Також є один такий важливий момент. Ми, от коли з собаками виходимо так на прогулянку, вірогідність підхопити кліща. От яка перша допомога при цьому? Взагалі, як розпізнати, що вона ну зрозуміло, що якщо у собаки велика шерсть, ви навіть того кліща й не знайдете. Тому профілактикою всіх таких бобезіозних захворювань, це кліщ, який передає збудника, це застосування препаратів, які зараз є в краплях і є в таблетованому вигляді, які
застерігають зараження на 3 місяці або на місяць. В залежності від того, наскільки у вас достатньо коштів і препарати не дешеві. Але якщо прокалькулювати кількість використаних препаратів, які їх зараз, так як і всі інфекції, і вірусні захворювання, і препарати також, які вже довго використовувались, теж діють не так, як пише інструкція. Ага, тобто виходить, що є певне звикання. Так, да, звикання мікроорганізмів до певних препаратів, тому зараз на ринку дуже велика кількість препаратів, але дієвих дуже мало. Олександре, а скажіть, будь ласка, це ж таки, якщо у собаки не дуже велика шерсть, так, а можна розгледіти кліща, яка перша допомога? Чи одразу до ветеринара вести? Ну, можна, я думаю, витягнути пінцетом і самому, так як він залазить спосіб буравчика, да, за часовою стрілкою, а витягувати треба проти часової. Деякі кажуть, що треба полити маслом, щоб він не дихав, але не треба, тому що він починає впорскувати токсин, який і передає збудник. Ага. Тобто масло вже мені ні за яких обставин не треба, так. Да. Краще викрутить. Одна із складностей, яка може бути після цього, це також алергічна реакція. Ну і якщо залишились якісь частини цього кліща. Просто коли попадає кліщ на тіло тварини або людини, тут немає значення. Ці самі кліщі, вони можуть так само на людину перелізти. Вони дуже маленькі, а потім, коли напиваються кров'ю, вони просто збільшуються, тоді ви їх тільки можете знайти. Тому профілактика обов'язкова. Є кліщі одного роду, які передають збудників тільки тваринам, а є кліщі лісові, як звикли їх називати, то вони ще й передають збудника від тварини до людини. Тому тут що тварину треба обробляти, що себе різними репелентами, які відлякують цих шкідників. Ну, комах, так. Да, да. Дивіться, так само цікаво, ми все ж таки говоримо, що вони, як наші друзі, вони такі самі, як і ми, з хатні улюбленці, вони так само старіють. І от з віком, які у них з'являються проблеми, на що, наприклад, потрібно звертати увагу? Бо, наприклад, я нещодавно зустрічала одного песика у знайомих, він шкутильгає. Що це? Про що це свідчить? Як зробити так, щоб, знаєте, як є пенсіонери, які в 90 років танцюють, щоб твоя собака там на старості літ танцювала? Так, звісно, так само старість у тварин, особливо якщо це тварини великі і вага в них велика, у них в першу чергу це артрити, артрози, так само, як і в людей. Пов'язані ці всі захворювання, в першу чергу, це генетична схильність до цих захворювань, ну і в другу чергу харчування, так, в принципі, так само, як і в людей. Всі ці вади, артрози, артрити. Ну, на жаль, в Україні, якщо вже артроз, це вже коли хрящ повністю немає... Рідини, так? Да, ці... Ну, ні, рідина, синовіальна рідина, це яка допомагає суглобу рухатись. То тут процес дуже як довго затягнутий. Спочатку ця рідина густіє, коли запальний процес, і потім в русі злизується цей... хрящ, і це вже майже невідновні процеси. Особливо, якщо це пов'язано з якимись вірусними або бактеріальними інфекціями, які можуть в організмі довгий час в суглобах заховуватися і потім руйнувати хрящ. Є препарати, які знеболюють, і так само вони нічим, ветеринарна медицина не відрізняється від гуманної медицини. Ті самі препарати, можливо, трошки інші напрямки. Це застосування жиророзчинних вітамінів АДЄ, риб'ячий жир, та, от, застосування тваринам і препарати для зниження запальних процесів в суглобах. Тобто попередити це так само можна тим, щоб переглянути харчування тварини, так. Правильно? Окей, з цим зрозуміло. І знаєте, хотілося б якось так, мабуть, трішки підсумувати, зрозуміти, що ми маємо при тому моменті, коли беремо... от, ні, цікавий момент, чекайте. Все ж таки...
породисті тварини, і якщо без, ну як це правильно сказати? Безпритульні. Ні, не безпритульні, а знаєш, звичайні. Звичайні. Ви знаєте, на притулку в Бородянці велика кількість породистих. І породистих. Ого. Так. Ну а що, віддають? Просто у мене... Ну так, люди... Є такий вислів, коли зрозуміть, яка порода, якщо там вже декілька ліній генетичних, да, то вона може бути схожа і на одну із порід навіть. Є деякі породи, їх же ж дуже велика кількість порід. І зараз з тенденцією такою... Як це сказати? Ну, в першу чергу завозять дуже велику кількість в Україну порід, яких в Україні ніколи не було. Пов'язано з тим, що в усіх країнах треба мати ліцензію на розведення. В Україні на це ліцензії не треба, і тому дуже багато різних порід завозять в Україну для того, щоб їх розводити, а потім завозять в інші країни. І це стосується не тільки наших звичайних котів-собак, це стосується зоопаркових тварин, камишові коти, рисі, пуми, все це в Україні. А ще порода ці. Так. Одні з найдорожчих. Дуже-дуже велика кількість приватних таких притулків, так їх називаємо, тому що якщо немає ліцензії, то я думаю, це... якийсь бізнес. Тому зрозуміти, чи то тварина без генетичних якихось, чи це породиста тварина, чи ні, я думаю, тут немає ніякої різниці. Просто цікаво те, що якось з мого досвіду я думала, що саме звичайні тварини, вони менш схильні до якихось хвороб. Це дійсно чи ні? Через те, що їх ж навмисно виводять, це генетичне втручання, і чи правда це? Ви знаєте, коли я ще не був пов'язаний з притулком для тварин, я так і думав. Але на вірусні і бактеріальні захворювання це не впливає. Ага. Генетичні вади дійсно більш схильні породисті тварини. Те, що стосується, наприклад, порід, якраз пов'язані з суглобами, це дисплазії, які в першу чергу пов'язані з генетичною особливістю певних видів тварин. Це недорозвинення самого кульшового суглоба, да, який не закритий, а отак відкритий. Да, і тварина, в неї, якщо не робити комплексне дослідження, рентген, КТ, то видно, що тварина в молодому віці не так розвиваються м'язи, особливо задніх кінцівок. І вона потім, коли вже стає більш дорослішою, починає не так їх навантажувати, починає там якось їх берегти, пригати як заєць на задніх. Так. Ага. Так. От, тому що недорозвивається і боліві відчуття. От, то зрозуміло, що в серйозних клубах до генетики до розведення не допускають таких тварин. Тому що це в першу чергу потім складність... Ну, наприклад, в країнах Європи, в Штатах, то роблять так само, як і людям, це операції по заміну цих суглобів. В Україні, на жаль, таких операцій не роблять, можливо, із-за її ціни. Так, такої. І от просто, щоб ми підсумували все ж таки цю тему, про те, що ми слідкуємо за носиком, за хвостиком, за станом шкіри перед тим, коли беремо, потім це все контролюємо під час того, коли вже хатні улюбленці живуть з нами. І наливаємо масло, якщо потрапив кліщ. Так, і от скільки разів дати на завершення ми маємо там через який термін, раз на рік чи раз на 3 роки робити щеплення, щоб наші тваринки були здорові, так? 3-4 щеплення – це вакцинація, ревакцинація в молодому віці. Ага. Потім кожен рік. Ага. Тварини, які, наприклад, вигулюються постійно в лісі, зараз є, так само як в Європі, входять все ж таки в силу закони європейські норми. Це, можливо, подвійна вакцинація для тварин, які в лісі частіше перебувають. Чи 3 штамами лептоспірозу, це теж дуже важливо. І так само на сказ. І раз у 3 місяці це дегельмінтизація. Якщо тварина, є тварини-пілісоси, які збирають все підряд і на подвір'ї, і в хаті, то таких тварин бажано
якщо не складно, то здати аналіз на яйця гельминтів, да, то можливо навіть і кожен місяць. Угу. Можливо. Але це тільки за певною потребою. Ну, а так, в принципі, раз в 3 місяці обов'язково дельмінтизацію треба робити. Так, ми зрозуміли, Олександр, дуже дякуємо, що розпочали. Ну, взагалі-то ще вважається ранок, до 12 годин, вважати ранок. Так, дякуємо за змістовне інтерв'ю, за чудову розмову. Друзі, я сподіваюся, ви для себе почерпнули максимально необхідну інформацію, тому що для мене, наприклад, інсайт був у тому, що не можна олію лити на кліща. Всі думали, всі казали, що можна, а тут виявляється, що ні. Дякуємо вам за те, що переглянули це відео. Ми стараємося робити так, щоб весь контент був для вас цікавим та унікальним. А мене звати Ангеліна Таран, і це ранкове шоу «Правда тут лайв». А мене звати Макс Сербін, і я вам рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати коментар і не забути переглянути весь актуальний матеріал. Музика.